сонце стає активнішим, а проблеми зі шкірою все частіше нагадують про себе. Що робити, якщо на вашій шкірі з'явилось багато родимок? Вони починають змінювати свій колір та величину. Саме про це ми будемо говорити з лікаркою, яка прийшла до нашої студії. Лікарка-мамологиня-онкологиня вищої категорії Світлана Мороз. Рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Доброго дня, пані Світлано. З приводу родимок, які з'являються на вашому тілі, як зрозуміти, що одна родинка може бути, а з іншою краще піти до лікаря? Ну, родинки є у всіх людей. Найбільш часто зустрічаючихся – це все-таки невуси, гемангіоми, кератоми, папіломи. Все-таки чаще всего обращаются с косметической целью, мешают, но есть и признаки, с которыми необходимо сразу же обращаться к врачу. То есть, когда идет изменение цвета образования, синий ободок вокруг появился, размеры образования увеличились, края стали нечеткие, цвет начал меняться, возвышаться образование, или наоборот, пигментация ушла. В этих случаях надо обращаться к онкологу. Ну, тем более, если образование начало кровоточить, или мы травмировали, особенно если травмировали и образовалась корочка. То есть необходимо обратиться к врачу. Якщо вже родимка втрачає колір, стає такою блідою, наприклад, то люди переважно починають заспокоюватися, думати, що нібито нічого і все добре. Це небезпечно? Небезпечно. Чому? Що там може бути таке? Може розвитися либо меланома. Меланома – это самое злокачественное, что есть, мы поговорим об этом заболевании, потому что оно – это единственное из образований кожи, которое дает метастазы лимфогенным, гематогенным путем и стреляет во все органы, включая головной мозг. Пані Світлано, а насправді кажуть, що останнім часом люди почали все частіше звертатися саме з такими проблемами, коли на нашій шкірі з'являється багато різних новоутворень. Раніше ми такого не знали, не чули. Так, зараз, ну, більше, я вважаю, все-таки сонячне излучення, а також травматизація, тому що дуже багато пожилих, у деяких очки натерли, у кого-то рубашка трет, у кого-то штанина трет, і від потертостей постійних теж образується злокачественне образування. Но від потертостей чаще всего все-таки базально-клеточный или плоскоклеточный рак. Это более, ну, скажем так, доброкачественное течение. Базально-клеточный практически не дает метастазы, лечится хорошо, то есть если обратились вовремя, то и удалили образование. Ну, иногда бывает, если на лице много не сечешь, поэтому иногда лучевая терапия. Плоскоклеточный рак тоже, если на ранних стадиях не затянули, не сильно большая язва, то тоже лечится хирургически, лучевая терапия и не дает метастазов. А если, конечно, человек 5-10 лет, язва, и никуда не обращается, то плоскоклеточный рак может метастазировать лимфогенным путем. Багато є родимок різного кольору, якщо це, наприклад, яскравий колір. От яскраво-червоного кольору. Ось така родимка. Їх багато, наприклад, на тілі, і вони з'являються з віком. Наскільки вони можуть страшними бути для нас? Вони дуже рідко, коли перерождаються. Це гемангіоми. Они образуются в результате уже хронических образований, чаще всего желудочно-кишечного тракта. То есть больная печень, поджелудочная железа. Очень часто больных, которые перенесли вирусные гепатиты, то есть страдают функция печени и появляются как бы такие сосудисті образування. Якщо ми вилікуємо проблеми, то вони самі по собі відходять? Якщо мілкі, можуть самі уходити. Якщо більш крупні, удаляються або діатермокоагулятором, або лазером. Зараз дуже багато методів удалення. Тобто чоловік прийшов, убрав і забув. І непомітними вони залишаються на нашій шкірі. Тобто, якщо ми вчасно звернулись до лікаря, лікар нам подивився і сказав, що потрібно робити, є сучасні методи, які допоможуть позбутися родимки і щоб на ній не залишилось жодного сліду. Так.
Все зависит от структуры кожи. То есть если у человека хорошая заживляемость, бывает даже после удаления шрамов не остается. Ну, а бывает, да, образуются шрамы и келоиды, но это тоже поправимо, лечится и не так опасно. Які родинки вважаються найшкідливішими, найнебезпечнішими? І коли саме потрібно звернути на них увагу, прийти от прямо зараз, сьогодні? Все-таки невусы. Невусы, особенно которые, как некоторые считают, с детства ее трогать нельзя. И она у меня давно, я ее трогать не буду. Если человек начал ее ощущать, эту родинку, она начала зудеть, покалывать, то есть он начал чувствовать, что она у него есть, изменила вот цвет, ободочек появился, или зудеть, что он говорит, хочется ее раздереть, срочно к врачу. От таких випадків часто трапляється? От часто, у вашій практиці? Часто. Як люди взагалі приходять і що вони потім говорять? Чаще всего приходять все-таки те, которые или травмировал. Человек считает, вот травмировал, кровит, срочно бежать к врачу. Иногда бывает же, и выходной уже поздно вечером, что вот караул, не могу кровь остановить, все, я умру и тому подобное. До речі, да. З приводу ось таких випадків, часто людина, здираючи родинку, розуміє, що пішла кровотеча. І є у побуті така думка, що... Що треба прижечь йодом. Йодом нежелательно прижигати. Зеленкою, наприклад. Зеленка не так робить. Ожоги, звісно, ніж йод. Але чаще всього, чому-то не зеленку використовують. Вона ж пачкає одежду і використовує йод. А йод дає ще більше ожог. І приходять... И очень трудно дифференцировать, когда на родинке и вокруг еще и ожог от йода. Яка? Так? Яка це родинка? Да, и приходится да, лечить ожог, чтобы потом дерматоскопом посмотреть и разобраться, что это за образование. А что треба робити, если вы сдерли, например, чи одягом, чи будь-чим? Перекись есть у всех дома. Поэтому в первую очередь просто приложить перекись, на давящую повязку наложить и поддержать. Є такі місця, коли чоловіки, наприклад, можуть голитися зранку і постійно зачіпати те саме місце, де є родимка. Жінки, наприклад, носять білизну і вона увесь час заважає їм застебнути, наприклад, защібнути так, білизну. І так далі, і так далі. Є дуже багато випадків, коли треба щось робити з цією родимкою і людина її зачіпає. Да, и самое обидное, что она на лице или в таких местах, что постоянно обращают внимание, но почему-то люди у нас не хотят обращаться. Говорит, она у меня давно, она меня не беспокоит. Нет, те, которые образования постоянно травмируются, надо их обязательно убирать, потому что может потом плачевно закончиться. А потом говорят, мне... Не говорили, я не думав, що вона може такою плохою стати. А от, пані Світлано, ви сказали про те, що люди приходять, прибігають до вас, особливо тоді, коли кровотеча, там, вихідний день, чи в будь-який, коли з ними сталася така неприємність, і думають, що вони можуть померти, і що це погано закінчиться. З приводу таких ось міфів, ну, скажімо, це називаємо їх міфом. Да, я хотіла уточнити, да, якщо кровотечення успокоїлося, все нормально, то желательно в течение місяця прийти, щоб доктор посмотрел, і все-таки желательно від цієї родинки збавитися. Але людина ж не помре. Тобто я хочу сказати, що, щоб ми не залякали і далі. Ні, ні. У нас вважають, що образування перерождається дуже швидко. Ні. Проходить багато періодів часу. Ми там загоріли на сонці, облучилися. Ми травмували один раз, другий раз. А потім років через 5, ой, а у мене ж, то ж коли-то я травмував. Угу. Що потрібно в першу чергу зробити тоді, коли ви побачили вже на своїй шкірі, наприклад, родимку, ви пішли на сонце і вже засмагли, так? Людина приходить і починає змащувати шкіру, якусь частинку шкіри, так? І лікує опік сонячний. Да. Що далі, які повинні бути кроки людини, щоб вона розуміла, що все добре завершиться, що потрібно йти до лікаря і зробити вчасно ті процедури, які необхідні? Просто, если человек или от солярий, некоторые загорают, потому что, надо хорошо выглядеть, просто приходите проверяться. Не все родинки перерождаются. От метод дерматоскопия показывает, идет перерождение, скажем, или нет. Плюс еще есть, можно сдать анализ крови.
на наличие раковых клеток, то есть на наличие именно меланомы. Пожалуйста, есть, проверяются хотя бы раз в 3-4 месяца, смотря какие образования. Ми з вами зараз ще поговоримо про хвороби молочних залоз. Угу. У жінок вони трапляються дуже часто, і є ще проблеми і в чоловіків. Наскільки це небезпечно, і що це за хвороба, як з нею борються, і як борються ефективно? Ну, заболівання молочних желіз є доброкачественне і злокачественне. Доброкачественне заболівання – це все-таки фіброзно-кістозна мастопатія, мастодінія, кісти молочних желіз, внутріпротокові папіломи. Треба їх вовремя лічити. Чому? Тому що це б не привело к розвитку злокачественних образований. Тому що і щоб жінки, ну, вперед, где-то 40-60 лет, обязательно проходили обследование, хотя бы раз в год. Посещали маммолога, делали УЗИ молочных желез, и уже желательно делать все-таки маммограмму. Хотя у нас уже и после 40 лет, и в 50 лет еще рожают. Ну, тот, понятно, кто планирует беременность, тем маммографию можно делать только цифровую, рентгеновскую нежелательно. Поэтому есть ультразвуковое исследование с эластографией, которое наиболее достоверно может отличить доброкачественное образование от злокачественного. Поэтому... И не зашкодить. Не повредить здоровью человека. Поэтому, пожалуйста, обследуйтесь. Это и самообследование, это тоже никто не отменял. Очень много все-таки женщин, которые сами находят у себя образование, или мужья им помогают в этом. Пані Світлано, як треба правильно визначити, що щось є не те, те, що незвично для вашого організму? Ні, ну, в першу чергу жінка повинна себе осматривати перед зеркалом. Тобто стати перед зеркалом, посмотреть на себе, на молочні желези. Нет ли нигде покраснення, нет ли можливо, припухлості. Ні, ну сперва візуально, а може щось випирати. Зачастую приходять, іменно коли вже велике образування, але дійсно випирає. Или, допустим, осмотр все-таки чаще лучше смотреть, если менструирующая женщина, в период 5-12 день. И очень довольно-таки хорошо в душе, когда человек распарился, расслабленный, и очень часто находят у себя образование. Угу. Ну, ось таким чином треба дивитися, треба все знати, треба знати своє тіло. Так, треба не тільки молочні желези обслідувати, і підмишечні області, тому що у мене був случай, що у жінки в молочній железі взагалі не определялося образування, а підмишкою був великий лімфоузел. Вона прийшла, говорить, що там у мене тут якась припухлость. І коли почали обслідувати, там образування було іменно на мамограмі буквально там до 5 мм. Тобто руками вона б його ніяк не прощупала, а іменно по лимфоузлу, взяв оттуда биопсию, выявили злокачественное образование. Поэтому надо не только молочные железы проверять, а и пути лимфоттока. Пані Світлано, наостанок, скажіть, будь ласка, які найсучасніші методи лікування вже тих новоутворень, які є на вашій шкірі, і саме про те, що ми тільки що з вами сказали, коли вже є рак, наприклад, то як можна допомогти людині і як це зробити якісніше в наш час? Но если злокачественное все-таки образование, то только хирургический метод самый эффективный. Если молочные железы, то все зависит все-таки от гистологической структуры, гормоноактивная опухоль или не гормоноактивная опухоль, и начинать то ли с химиотерапии, то ли с операции, но то в каждом индивидуальном случае уже конкретно подходится. Але лікарі зараз намагаються подивитись і дізнатись, який же метод лікування вам підійде найбільше. Усе робиться, звичайно ж, в індивідуальному порядку. Да. І тут, я думаю, що є зараз дуже багато методик, які можуть вам допомогти, які у швидший час будуть прискорювати ваше одужання. Ну що ж, я думаю, що якщо ми хоча б раз на рік будемо ходити до лікаря, то усіх оцих проблем можна буде просто позбутись одразу.
Конечно, если делать профилактику гормональных нарушений, так же, как мы вот про мужчин говорили, про гинекомастии, что есть гормональные нарушения тоже так же у мужчин. То есть и мужчины будут обследоваться, и чаще всего гинекомастия связана и с нарушением деятельности предстательной железы, яичек, то есть и вовремя будет патология выявлена по урологии, скажем так. И тогда меньше будет заболеваний онкологических у мужчин по урологии. Потому что уже мастопатия у мужчин как бы это идет вторично. Угу. Зрозуміло. Я думаю, що якраз люди звернуть увагу на свої проблеми, подивляться на ті родимки, на ті утворення на вашій шкірі. І, звичайно ж, якщо ви вчасно будете звертатись до лікаря, то цих проблем буде менше. Я вам дуже дякую, пані Світлано, що прийшли сьогодні до нашої студії. Багато чого ми сьогодні встигли з вами поговорити, багато на які проблеми звернули увагу. І, звичайно ж, сонце активне зараз, це літо. Треба розуміти, що закриваючи ті родимки, які у вас є, ви збережете своє здоров'я. Своє здоров'я, так. І якщо ви будете звертатись вчасно до лікаря, то ви збережете його вдвічі. Тому тільки так треба робити. Я ще хочу уточнити, що от всі вважають, що перебування на сонці стимулює тільки перерождення родинок. Це неправильно. Дуже часто, які позагорають на сонці, і онкологія кровеносної системи, це лейкози, острі лейкози, іменно після позагорів на сонці. І рак молочних желез, всю онкологію сонячна, якби радіація, клітки мутують, любые, не тільки образування на кожі. Тому в даний період дозовано. Дозовано. Лише зранку, да, і лише да, ввечері. Да, і все. Да. Дуже дякую вам, пані Світлана. Ну і кремів дуже багато сонцезащитних. Це обов'язково. Да, є крема, які іменно вже придумані для онкобольних, які 100% защита від ультрафіолета, поэтому. Хочеться побажати усім здоров'я, і вам також, пані Світлана. Да. Ну, а ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.